чорній формі та зображенням черепа на грудях. Так на матчах виглядатимуть пірати. Команді менше 2 місяців, є в її складі гравці з досвідом, та більшість із них лише його набираються. То це хлопці молоді, 91-го, напевно, я найстарший в команді до 2000-го року. Тобто хлопці є вже дорослі, є і студенти, які будуть перший раз виступати на такому рівні. Чи вийде перемогти в кубку, в команді не впевнені, та думок про поразку не допускають. Наша перша, напевно, задача – це заявити про себе, тобто, що ми вже такі є, що ми можемо грати, що ми можемо создавати конкуренцію. Як пройдуть ігри, важко сказати. У нас мало опитних гравців, багато хто тренується місяць-два, не довше. Ну, подивимося, що буде. Кубок України з регбі-7 відбудеться 21 серпня на Хмельницькому стадіоні «Поділля» о 9:30. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.